Нагадуємо, сьогодні 25 квітня загальноміська акція. Словотичани, які хочуть згадати про аварію на Чорнобильській атомній станції 26 квітня 1986 року, згадати ліквідаторів аварії, але не можуть підійти на центральну площу. Запалюйте свічки в 22 годині і поставте їх на підвіконня своєї квартири. Сьогодні о 22.00 свічка пам'яті на підвіконнях у Славутичі. Пам'ять об аварії на ЧАЕС.